У нас в гостях сьогодні заступник керівника служби розпорядника Держреєстру виборців Олександр Стельмах. А також Андрій Линник, правильно, так? Линник. Координатор спостереження за виборами у Києві. Так. Перше питання до вас. Що сталося? Про виборців. Нам сказали про те, що не всі вже, не всі зможуть зареєструватися не за місцем, де вони проживають. Дивіться, дійсно, сьогодні останній день для того, щоб такого механізму, який називається тимчасова зміна місця голосування, без зміни виборчої адреси. Дійсно, величезна кількість виборців у великих містах саме вирішили в останній день скористатися таким правом. І тому є певні черги. Цей механізм, він працював ще з 20 березня, але, на жаль, наші виборці все, як і ми всі… Відволікалися. Да, якщо порівнювати з останніми виборами парламентськими, бо порівнювати правильно, який відсоток, тобто можна порівнювати, скільки людей встигло чи не встигло, яка статистика? Ну, якщо дійсно цей механізм використовувався на парламентських виборах, і тоді ним скористалось більше, ніж 170 тисяч виборців. А зараз? Зараз станом на поточний момент, але ще робота йде, і вона ще буде сьогодні йти, 155 тисяч виборців скористалися цим механізмом. Ну, тобто не так вже, не така велика. Ну, зрозумів, тобто це не є великою проблемою, так розумію. Хоча хотів би зазначити по цьому питанню, з 20 березня працює система, і також ми можемо наголосити, що і Комітет виборців України, і громадянська мережа «Опора» ще з тих часів низка продуктів, яка є, діє. Це на тому ж сайті Центральної виборчої комісії система дистанційного навчання, ресурси Комітету виборців України, ресурси «Опори» мають всю повну інформацію щодо зміни місця голосування. Проведено низка вебінарів з цього питання. Все це, ну, посилання є, все ми робили. Тобто ми наполягали нашим виборцям. Це пасивність. Не пасивність, просто не поінформованість. Давайте будемо, спишемо це на це. Ну, ми зараз проводимо, ну, проводили принаймні на тому тижні і позаминулому тижні низку заходів щодо поширення інформації, щодо ресурсів, де можна знайти інформацію щодо зміни місця голосування. Давайте поговоримо зараз про таку велику проблему. Я не знаю, чи є у вас відповідь, і можливо, я, мабуть, до вас більше звернуся. Вибори в Криму. За Конституцією України Крим – це ще територія України. Ми так вважаємо. І вибори мають проходити і там. Зрозуміло, що фізично і за об'єктивних обставин ми не можемо туди дістатися, там комісії відправити і так далі. Чи вирішена якась проблема з тими людьми, які хочуть проголосувати в Криму за президента України? Як це буде відбуватися? Який механізм? Можливо, ви нам повідомите нашим глядачам, які мешкають зараз в Криму і бачать нас? Ну, по-перше, дивіться, щоб всім чітко було зрозуміло, є відповідний закон, який прийнятий щодо анексії Криму. Тому, виходячи з цього закону, Центральна виборча комісія, є відповідна постанова щодо реєстру виборців, як кримчани можуть змінити місце голосування. Якщо звичайному виборцю, який знаходиться на мірковій частині, потрібні додаткові документи, які засвідчують його зміну місця, то для мотивація, да, мотивувальна частина має бути, то для мешканців Криму достатньо всього паспорта, в якому є прописка Криму. Да. Угу. Він звертається до найближчого місця на материковій частині, до реєстру виборців, йому змінюють місце голосування, відповідно він голосує за це. Це автоматично, тобто для цього не потрібно ніяких процедур? Єдиний там момент, це був, з яким ми стикнулися, сьогодні теж люди до нас зверталися, ті кримчани, в яких є український паспорт, є українська прописка, але їх чомусь немає взагалі в списку виборців. З ними виникла проблема, тому що перевірити це на території Криму ми це не можемо. Пан Олександр, тобто, як правильно розумію, що частина реєстру була втрачена? Ні, не так. Річ у тім, що всі виборці Криму у нас є і нічого не втрачено. Просто ті виборці, які, ну, якимось чином чомусь не були зареєстровані раніше. Це дуже незначна кількість виборців. І зараз немає можливості їх зареєструвати, тому що кримські відділи не працюють, а інші відділи на материковій частині не можуть за Крим вносити нові дані. А що стосується зміни місця голосування, то дійсно кримчани це можуть робити. Треба бути просто в реєстрі виборців. Я хочу сказати, що якщо дивитись по кримчанам, то 4114 так виборців, які зареєстровані в РК, і 1499 виборців, які в місті Севастополі, скористалися цим правом вже. Нам кажуть про те, що, ну, можливо, це не претензія до вас, можливо, до вас претензія про те, що люди кажуть про те, що ці районні комісії, де реєстрували зміну місця голосування,
працювали з 9 до 13. І саме в цей час люди працювали, і це було важко, саме логістика була важлива. Ні, ну ми, чи ні? Чи ну, це неправда? Це неправда. Ми працюємо з 9 до 6 і працювали в суботу, і в неділю. Все, значить, нас просто дезінформували, тому я вам справив це питання. Дезінформація, тому що ми теж дзвонили і після 12, і після 3, і о пів на 6 телефонували по деяких відділах реєстру, нам відповідали, робота йшла, тобто... Ну, на, просто, і якщо вам цікаво, ви можете після ефіру подивитися, у нас один наш колега під'їхав тут до 13, після, в 13-й годині, і йому сказали, що вже все закривається. Ви в нього спитаєте, де це було, можливо, ви, у вас були якісь... Ну, це окреме питання до окремих відділів, тобто да. Треба розбиратися. На загал мали працювати до 6-ї вечора і приймати всі заяви. Да. Питання щодо східної частини України, так? Ми вчора, я вчора розмовляв з однією людиною, журналістом, який працює там. Він каже, що, наприклад, в Луганській області зараз контролюються дільниці лише там десь на південній частині, північна частина Луганської області, майже, чи навпаки, в північній контролюється, на південні не контролюється. Що в Донецьку є дуже проблемні регіони, де просто не контролюються дільниці і не зрозуміло, як там будуть проходити вибори. Чи є там механізм, тому що якщо людина, наприклад, знаходиться в Слов'янську, де ну, фізично неможливо потрапити членам комісії, спостерігачам, щоб вони голосували десь поруч в день виборів? Ну, механізм такий самий, ніяких виключень немає для жителів Слов'янська. Вони теж можуть скористатися, ну вже сьогодні вже не можуть, могли скористатися правом тимчасової зміни місця голосування. Дійсно, певна кількість відділів тимчасово не працює, там, де є ну, чи загроза життю. Скільки в відсотках, тих, щоб ми розуміли, наскільки це загроза для всього регіону? Це важко сказати, тому що весь час змінюється кількість, то вони то всі працюють, ну, то це значна, не там, більше половини, менше половини, там, 10%, 5%, ні. Хоча б приблизно. 25% відділів у цих областях, так чи інакше, там... Можуть виникнути проблеми. Да. Як це вплине на результати виборів? Як будуть підраховувати ці вибори? Ми будемо намагатись зробити так, щоб на кожній дільниці були списки виборців. Ага. А що стосується от підрахунку голосів, подальшого підрахунку голосів, як будуть звідти вийматися ці протоколи, якщо там немає? Не можу сказати, це не можу. Це, по-перше, питання до роботи самих дільничних виборчих комісій. Якщо до них надійдуть ці списки виборців, надійдуть бюлетені, вони відпрацюють день голосування. І дай Боже, щоб не трапилось з людьми нічого, тому що вже навіть сьогодні ну, був випадок, якщо ви знаєте, по 44-му округу в самому місті Донецьку, хоча там має бути пройти тренінг для окружної виборчої комісії, для дільничних виборчих комісій, але він не проведений, там з'явилися люди з автоматами, фактично взяли в заложники всіх, хто був присутній на цьому зібранні, і тримали їх, поки не з'явилася голова 44-ї окружної виборчої комісії, потім її забрали, решту відпустили, і досі з нею немає зв'язку, хоча МВД каже, що голова звільнена 44-ї окружної виборчої комісії. На жаль, ситуація така, я телефонував до колег в Донецьк на 15 хвилин на 9, зв'язку з нею ще немає. Зрозуміло. Давайте тому, виходячи з таких умов, ми маємо робити поправку, те, що буде 25 числа. Ну, ну, треба віддати належне людям, які намагаються зробити все абсолютно для того, щоб ці вибори прийшли і в Луганську, і в Донецьку. От давайте послухаємо щодо списку виборців. В нас є записаний синхрон заступника голови ЦВК Андрія Магери. Просто у доповнення вашим словам. Давайте. Відзначу, що на рівні усіх без винятку 22 областей списки виборців були передані на виборчі дільниці. І, власне, цей відсоток готовності складає 100%. Натомість Донецька, Луганська область, з розумілих причин, ситуація залишається поки що незадовільною, зокрема, в частині передання списків виборців на дільниці. Я можу навести, власне, відсоток. Це Донецька область. У нас на сьогоднішній день поки що лише 26% виборчих дільниць отримали списки виборців. В Луганській області такий відсоток ще менше. Він становить лише 16%. Окремо наголошу на тому, що мова йде лише про попередні списки виборців. Це
продовжуючи наш ефір, просто нагадаю, що не нагадаю, просто скажу, що у нас тільки що з'явилася новина про те, що нашого колегу Максима Авдєєва зараз не пускають на територію України, хоча це журналіст, фотограф, який працював в Сполучених Штатах, багатьох виданнях, в тому числі New York Times, і він їхав якраз на конференцію до своїх колег, до того ж, на якій був Тімоті Снайдер. Його зараз не пускають на кордоні, кажуть про те, що його хочуть розвернути і депортувати з України, тому що причини поки що не з'ясовуються. Якщо у вас є можливість допомогти, тому що я поки що не можу це зробити, будь ласка, зв'яжіться. Повертаючись до ситуації взагалі на виборах, ми як журналісти готуємося як до виборів, в нас є якісь традиції, як ми готуємося до виборів. Але в нас теж є якісь там нюанси, які виникають. Наприклад, ми не знаємо, що буде на Сході, і будемо зосереджені там, можливо, там будуть якісь намагання зірвати вибори. Чи є якісь нюанси і специфіка підготовки до цих виборів у вас? Які зміни от в зв'язку з тим, що відбувається на Сході, і взагалі тим, що відбувається в країні? Ну, комітет виборців намагається працювати, як то кажуть, в штатному режимі, але ну, сама ситуація, вона взагалі є позаштатною. Тобто ті області, в яких, скажімо так, все добре, да, і немає загрози життя людей, готуються, як завжди, тобто є волонтери, будуть спостерігачі, тобто збираємо всю оперативну інформацію, слідкуємо. Дуже важкі вибори будуть в Києві, я, зокрема, буду слідкувати. Чому в Києві будуть важкі? Ну, по-перше, це те, що в нас 4 бюлетні будуть, як мінімум. Ага, ну да. Да, тому що... у нас, да. Угу. Да, це, якщо ми беремо дільницю, там 2000-2500 виборців, угу. І 4 бюлетені, то в такій дільниці треба працювати до 10 тисяч бюлетнів. Тому це відповідь така чітка. Це, до речі, тільки в Києві, так розумієте, так? Тобто у нас да, місцеві вибори, київські, парафонні. Є ще місцеві вибори в Одесі, в Одесі і в Сумах, але саме такі важкі, виходить, місцеві в Києві. Тому що у нас обирається голова, обирається по партійних списках і обираються мажоритарники. Крім того, що, до речі, це і визвало багато питань щодо реєстру виборців, до зміни місця голосування, як членів дільничних виборчих комісій в межах міста Києва, так і до працівників Міністерства внутрішніх справ, які будуть працювати в цей день. Заздалегідь невідомо для Міністерства внутрішніх справ, де яка підрозділ буде охороняти громадський порядок. Тому хто встиг, хто не встиг, хто знав заздалегідь, те й проголосує, як то кажете. А хто не встиг, сьогодні вже термін сплив. Ну, насправді це керівництво ВС повинно було врахувати і використати цей механізм тимчасової зміни саме для правоохоронців, які охороняють виборчі дільниці. А таких людей немало. Взагалі приблизно на виборах близько 80 тисяч працівників правоохоронних органів завжди беруть участь. І вони теж можуть скористатися цим механізмом тимчасової зміни місцевого голосування до зміни виборчого. А для членів дільничних виборчих комісій було дуже багато запитань, що хто живе там в одному районі міста Києва, буде працювати в іншому. Щоб остаточно поставити питання і сперечання по цьому питанню, у нас вибори проводяться президентські і місцеві. Відповідно, президентські відбуваються по закону про вибори президента України, місцеві відбуваються по закону про місцеві вибори. В законі про вибори президента України чітко зазначена процедура зміни місця голосування. В місцевих такої норми немає. От я просто нагадаю, що ЦВК сьогодні завершили реєстрацію спостерігачів, і вони заявили про те, що загальна кількість зареєстрованих офіційних спостерігачів зараз складає майже 2800 осіб. Від 19 міжнародних організацій 2482 особи, від 19 іноземних держав 302 особи. Я так розумію, що це така рекордна кількість. Чи в нас було стільки ж? Раніше було. Були більше. Це коли? Під час президентських виборів 9 року? Було, і 2004 року було набагато більше, 2012 року на парламентських дуже велика кількість була. Хоча, до речі, треба зазначити, що спостерігачів буде набагато більше, ніж зареєструвала Центральна виборча комісія, тому що багато, припустимо, будуть працювати як журналісти. Чому? Тому що ми розуміємо стан, який зараз відбувається в окружних виборчих комісіях, яке на них є навантаження. Тому намагаємося, як то кажуть, не наполягати там реєструвати всіх. Тобто намагаємося зареєструвати, як положено, спостерігачів від громадської організації, решта у нас будуть проходити як журналісти. Тому що є певне навантаження на ОВК, і їх тероризувати зранку до ночі, виписати нам
тисячі-тисячі цих посвідчень, як офіційних. Я ще хотів зазначити, що багато наших громадян, вони супроводжують офіційних спостерігачів. Це перекладачі, водії. І я знаю, вони теж мають можливість скористати тимчасовою зміною місця голосування. І ОБСЄ про це подбало, щоб ці люди могли змінити своє місце голосування на місці перебування. На тих, поблати. Ні, чому? Ні, я просто, я механізм один той самий, механізм просто дозволяє. Да, механізм один той самий, виключення немає. Дуже багато підходило членів дільничних виборчих комісій, тих же окружних виборчих комісій. От, а для нас яка процедура зміни місця голосування? Така сама, як для любого громадянина України, який має право голосу на цих виборах. Я просто хотів би одразу вас, а ви підете голосувати? Обов'язково. Я так також. А ви в день, цей день не працюєте чи працюєте? Працюємо, але зранку підемо проголосуємо. Ну, я маю надію, що в мене буде час, я доїду до того місця, де є моя постійна виборча адреса і віддам свій голос. Тобто ви на місце проживання будете голосувати? Ні, я за місце проживання. Ну, я поїду в Києві. Загальна активність от, людей, які бажають голосувати, ви все одно відчуваєте краще, ніж ми. Яка вона? Тобто, наскільки люди зараз, ну, скажімо так, присутні на цих виборах інформаційно, скільки вони беруть участь? Ну, судячи навіть по тимчасовій зміні місця голосування, якщо дивитись відсоток тих людей, які от на парламентських виборах із тих 170 тисяч, які скористалися цим правом, більше 80% це були члени окружних і дільничних виборчих комісій. Зараз відсоток, а тільки, ну, скажімо, там 20% це були люди, які, ну, звичайні виборці. А зараз дві третини із цих 155 тисяч це просто виборці, а інші члени дільничних виборчих комісій. Ми бачимо, активність по цьому виборців, ну, є вищою. А ви, до речі, визначились? Не агітуйте, просто визначили, що за кого будете? Чотири бюлетні? Я ще не визначився. Треба хоча б по одній категорії визначились? Ну, я тільки знаю, що я буду голосувати за тих, які були в вашій студії. Це майже агітація, тому що в нас не було тільки одного кандидата. Я не буду не агітувати. Чого? Я свій вибір зроблю, це буде 25 травня, тому коментувати не буду, визначився чи не визначився. Тому що позиція комітету виборців України, ми є позапартійні. Добре. Громадська організація. А щодо активності виборців, ми це бачимо по тому, як скористаються нашими ресурсами, тими продуктами, про які я казав. Угу. Тобто зростає кількість людей, які реєструються і в системі дистанційного навчання. Ми спостерігали до 5000 запитів на день по ресурсу комітету виборців в Україні Election.org. Mm-hmm. Тому активність суттєво висока. Навіть онлайн вебінар, який я проводив, і мої колеги проводили, тобто дуже велика кількість людей були, які в онлайні спостерігали наші ці заняття. Добре, і останнє питання, можливо, не знаю, наскільки воно на часі, але просто я спитаю, можливо, ви захочете відповісти. Зараз є певне відчуття, що можливості використання адміністративного ресурсу дуже маленькі. Не тому, що вони добрі або погані, тому що просто не встигли ще вбудуватися в систему. Хоча, можливо, і змінилося щось у свідомості. Якщо порівнювати, я не прошу вас називати прізвище, я не прошу вас когось звинувачувати, якщо порівнювати загальний фон того, що відбувається в країні, в виборчій системі, в виборчому процесі, чи є у вас істотні відчуття або неістотні відчуття, що адмінресурсу на цих виборах буде менше або, можливо, більше? Ну, у мене чітке переконання того, що його буде набагато менше. Тобто, все ж таки... Ну, для нас, знаєте, як для організаторів виборів, навіть хочеться, щоб його трошки було більше, тому що тоді буде трошки більше порядку. Ну, давайте адмінресурси і організаційні заходи, це так. Звісно, так. Ну, в контексті Центральної виборчої комісії, я розумію, їм це потрібно. А з точки зору, якщо ми розглядаємо вибори як виборчі процеси, суб'єкти виборчого процесу, то, звісно, ці вибори, фактично, він зведений до мінімуму. А от скажіть, будь ласка, чому я питаю? Тому що насправді ж багато, тобто більшість, мабуть, членів дільничих комісій – це ті самі люди. Тобто вони ж з року в рік одні та ті самі люди. Що змінилось? Тобто змінилось ставлення, зник цей тиск зверху? Чи все ж таки якийсь інший, третій фактор, можливо? Ну, не знаю. Я тільки знаю, що суттєво збільшиться навантаження на членів дільничних комісій, тому що зараз їх приблизно 370 тисяч, а раніше було більше 600, да, людей. В будь-якому випадку навантаження збільшується. І при тому, що в місцевих виборах буде приймати участь близько 6 мільйонів громадян буде приймати в місцевих виборах. От з цього приводу, да, треба буде більше. Що ви скажете щодо факторів зменшення? Чому зменшилось?
Ну, я підтримую колегу, можу називати колегу Олександру в цьому процесі. Дійсно, навантаження дуже високе на членів, тому що, по-перше, тут питання до суб'єктів виборчого процесу, які подавали на членство в дільничних виборчих комісіях. І їх сталося так, що ви знаєте, я постановив, що мінімальний склад може бути 9 людей. Відповідно, одна справа – працювати 15 чоловік на виборчу дільницю 2500 виборців, одна справа – працювати 9 людей. Звісно, це навантаження. Ми ж не забуваємо, що крім того, що вони працюють на самій дільниці, їм ще треба організувати голосування до дому. За законом це троє людей, які мають піти і це провести. Тобто, і це в певний час. Тобто, троє будуть відсутні. Фактично, на дільниці залишається, якщо прийшло працювати 9, залишається 6. Їм треба справитися з тою роботою. Так, я розумію, про що ви кажете. До нас приходить шигість, які пояснювали. Я сподіваюся, що ми не останній раз бачимось на цій виборчій процесі. І давайте ми, можливо, зробимо так, що в ніч виборів ви як будете взагалі? Ну, я в Києві, я готуюся, то, що не тільки ніч. Ми тоді вас запрошуємо, щоб ви просто прокоментували вже за результатами, то, що відбувається, можливо, ви будете відчувати пульс ліпше. Ну, будемо відчувати, будемо намагатися далі. Ми, от, припустимо, принаймні комітет вирішив, ми будемо до самого останнього дня продовжувати презентувати наші продукти і консультувати людей, і в тому числі з точки зору зміни місця голосування, тому якщо ми прийдемо 25 травня, ну не 25 травня, це буде пізніше, поки порахують, на кінець місяця ми зрозуміємо, що у нас буде, припустимо, другий тур. Процедура зміни місця голосування в другому турі буде така ж сама, його треба буде знову опять зробити. І тим же мешканцям Крима, і решті, тому ми будемо продовжувати цю просвітницьку роботу щодо цих питань. Добре, можете розраховувати нашу підтримку. І... Можна ще пару слів, да? Я так. Хотів би подякувати всім працівникам відділів ведення за їх титанічну роботу. Нам з вами треба зробити так, щоб всі виборці знайшли себе в списках. У нас попереду ще багато роботи. Сьогодні вночі ми починаємо формувати списки уточнені. Ще хотів зазначити, що на нашому сайті drv.gov.ua є відповідний... Який сайт? drv.gov.ua. drv.gov.ua. Да. Є відповідний електронний сервіс, нещодавно він з'явився, який дозволяє, не виходячи із квартири чи будинку, перевірити свою чи наявність у державному реєстрі виборців. І цим механізмом скористалось під час виборчого процесу більше 100 тисяч наших громадян. До речі, я хотів би зазначити, що ми самі користуємося задоволенням ресурсом drv.gov.ua і хочемо сказати теплі добрі слова тим, хто підтримує цей сайт, як там це все зроблено, просто треба ним користуватися. Почитати уважно, бо багато дехто з нас нам телефонував, питав, от ми там зайшли, подивилися і не побачили. Я говорю, просто уважніше треба до цього відноситися. Всі постанови є. Все чітко розписано. От, ну, кращого порадника на сьогоднішній день щодо зміни місця голосування, ніж сайту drv.gov.ua не було. Добре, дякую вам ще раз. Я нагадаю, що у нас був Андрій Винник, координатор спостереження за виборами в Києві. Це ви. І заступник керівника служби розпорядника держреєстру виборців Олександр Стельмах. І я теж дякую всім, хто працює над системою реєстрів і над виборців, і заходьте на сайт drv.gov.ua, я про нього не знав. Заходьте, будь ласка, сьогодні зайду перевірю, тому що, наприклад, мене було двічі на минулих виборах. Заходьте, перевіряйте, якщо не буде, звертайтесь, там, мабуть, є механізм, я сподіваюся, що він є. І я думаю, гаряча, що лінія, кого... гаряча лінія. Гаряча лінія, кого працюють, можу сказати, телефони, це 425-21-66, 425-23-01, 425-37-20, і мобільний 050-469-21-64, і Київстар 067-100-48-12. І графік у нас з 9 до 18, але ми не зупиняємося, тому що телефони не змовкають, ми уходимо тут з нашої гарячої лінії дуже пізно. Дякую вам дуже. І запис цього інтерв'ю можете побачити на нашому сайті з телефонами, ми там теж їх надрукуємо. І ще раз заходьте на сайт drv.gov.ua. Дякую, що ви були з нами.